Вітаю! Час новин на відкритому. Як завжди у цій порі інформаційний блок новин. Для вас працює Руслана Козиряцька. І про події п'ятниці дивіться просто зараз. Не закривати на карантин вибірково і тимчасово відмінити касові апарати. У Дніпрі пройшла акція фопівців. Захищають повітряні кордони. 138-ма зенітно-ракетна бригада вдень і вночі захищає небо Дніпропетровщини. Капітальне оновлення та перебудова. У Кам'янському коштом європейського гранту планують реконструювати дві лікарні. Дають хропака. За статистикою, у світі хропе майже половина чоловіків і третина жінок. Експерти кажуть, це проблема і медична, і психологічна. Історія про людей, які стикаються зі змінами. У Дніпровському театрі драми та комедії – останні приготування до прем'єри чехівського «Вишневого саду». І про це та інше більш детально. Підприємці проти подвійних стандартів. Мітинг під такою назвою пройшов поблизу Дніпропетровської облдержадміністрації. Керманичу регіону фопівці передали резолюцію, якій сформулювали свої вимоги до влади країни. Вони мало чим відрізняються від попередніх. Не відправляти на карантин вибірково та тимчасово відмінити касові апарати. Подробиці далі в сюжеті. Понад сотня приватних підприємців Дніпропетровщини зібралися під стінами облдержадміністрації. Фопівці приїхали з різних міст регіону, таким чином хочуть привернути увагу до численних проблем, які мають після кількох локдаунів. Ще один, кажуть, просто не переживуть, бо вже зараз мають численні борги. Зінаїда Попова розповідає, уперше за останні 20 років боїться, що не втримає бізнес. Таке відчуття складається, що держава бореться зі своїми підприємцями. Це ті люди, які здорові, середньої возрастної прослойки, і які готові забезпечити робочі місця не тільки собі, ну і людям, які устраюються к ним на роботу. А ось Тетяна 7 років тому разом з дитиною переїхала до Дніпра з Донецька і з собою мала одну валізу. Подолала чимало проблем та перешкод, аби відкрити маленьку крамницю, де продає шпалери. Але зараз фінансовий стан складний, а черговий локдаун практично на порозі. На мітинг жінка приїхала з Верхньодніпровська і разом з іншими підприємцями підписала резолюцію до керівництва країни. Усі фопівці як один прохають державної підтримки. Мені просто нет продаж. Ребята, это какой-то кошмар. Их и раньше не то, чтобы много было. Сейчас вот у меня в марте одна продажа. Сегодня, на секундочку, 19 число. У меня аренда, у меня налоги, у меня коммунальные платежи, у меня аренда квартиры, у меня 11-летний ребенок. Ще один локдаун, я просто закриваюся, їду в Польщу на клубнику. Подібні мітинги сьогодні пройшли в різних регіонах України. Скрізь підприємці підписали резолюцію. Там 9 вимог. Створити при президентові України консультативно-дорадчий орган. Запровадити мораторій на усі види перевірок. Усунути корупцію та в умовах епідемії. Забезпечити усім рівні можливості для роботи. Кожен локдаун для нас мінус якесь кількість підприємців. Ми боремося за своє существування і ми просимо не вводить именно избирательный локдаун, когда большой бизнес работает, а маленький закрывается. Керманичі області кажуть, що є робоча група, до якої входять фопівці. Вона регулярно вносить пропозиції щодо вдосконалення законодавства. Це дійсно реальні фопівці, які працюють і у яких є реальні проблеми. Вони надають свої пропозиції, ми їх опрацьовуємо. Ці пропозиції, відповідно, ми направляємо і в міністерство, і в Кабінет міністрів, і в Верховну Раду для того, щоб підготували відповідні зміни до законодавства. Та поки ініціативи та вимоги підприємців блукають провладними кабінетами, мікробізнес в Україні ледь зводить кінці з кінцями. Підприємці Дніпропетровщини кажуть, за їхніми даними, через карантин закрився кожен третій ФОП. Юлія Демченко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Число заражених короною зростає. За добу на ковід захворіли 716 мешканців Дніпропетровської області. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському, Нікополі, Павлограді, Жовтих Водах, Вільногірську та Новомосковську. А от в Україні за попередню добу зафіксовано антирекорд за кількістю нових випадків коронавірусу. Загалом діагностували майже 16 тисяч захворілих. Ушпиталили понад 4 тисячі 400
400 людей. В антилідерах – Київ, Львівська, Київська, Харківська та Вінницька області. Ще один національний рекорд. В Україні вперше вакцинували від коронавірусу COVID-19 майже 11 тисяч людей за добу, повідомили в Центрі громадського здоров'я. Це понад 1100 щеплень більше, ніж за попередню добу. Імунізацію проводили 210 мобільних бригад. Найбільше українці вакцинували у столиці – 890 людей, а от за весь період найбільше щеплень зробили в Донецькій області – там майже 7,5 тисяч. Загалом з початку вакцинальної кампанії – препарат отримали вже понад 92 тисячі людей. Дніпропетровщина – лідер за кількістю вакцинованих медиків в Україні. На сьогодні в регіоні імунізувалися вже 5,5 тисяч медпрацівників. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Там кажуть, спостерігають нову хвилю захворюваності на ковід. Тож найдієвіший спосіб припинити ріст – це вакцинація. Наразі імунізують і працівників нековідних медзакладів. Больше 20 пациентов, которые нуждаются в кислороде и в лекарствах, которые спасают вместе с врачами им жизнь. Сегодня наши доктора и медсестры делают прививку для того, чтобы помогать больным выживать. Призываю всех. В області медичні бригади імунізують і бійців. Щеплення від ковід проходить на території однієї з військових частин. У списку майже 1200 армійців. Перед процедурою обов'язковий огляд у лікаря, вимірювання температури та артеріального тиску. Згодився на вакцинацію, я розумію, що це потрібно, так як нас зараз проводить багато захворювань в країні. Я без сумніву зразу прийшов вакцинуватися. В обласному департаменті охорони здоров'я кажуть, темпи вакцинації нарощують, усі можливості для цього є. Зараз навчання проходять ще кілька десятків медиків, які робитимуть щеплення в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Загалом на Дніпропетровщині вже провакцинувалися понад 5 тисяч мешканців. Із понеділка вже почнуть оці 46 центрів первинної медико-санітарної допомоги здійснювати щеплення працівникам всієї первинної ланки амбулаторної служби і особам після 80 років, які висловили бажання отримати щеплення. Вони будуть проходити щеплення як вдома, якщо вони не мобільні, так і можуть підійти до пунктів щеплення. Капітальне оновлення та перебудова двох медзакладів. У Кам'янському готують проєктно-кошторисну документацію для участі в грантовій програмі Європейського інвестиційного банку. Якщо фінустанова скаже так, місто отримає кошти на реконструкцію лікарні швидкої меддопомоги і лікарні номер 9. За грантові кошти планують зробити капремонт, утеплити головні корпуси та благоустроїти територію навколо. У 9-й лікарні Кам'янського роботи в розпалі. Спершу коштом міста тут відремонтували 4 із 7 поверхів. Зокрема, оновили відділення хірургії та онкології. Нині коштом держбюджету реконструюють приймальне відділення. Після цього тут зможуть приймати більше пацієнтів. А завдяки новому обладнанню розширяться можливості діагностики та лікування. Зокрема, у медзакладі з'являться кабінети комп'ютерної та магнітно-резонансної томографії та сучасний ангіограф. В цьому році провели дуже багато онкологічних операцій. Сложных операций, новых операций для города. Также были проведены операции на глубоких венах. Ранее эти операции проводились только в Днепропетровске. На сегодняшний день это позволило нам обходиться без ампутації нижніх і верхніх конечностей. Міський голова Кам'янського Андрій Білосов каже, зараз фахівці готують проєктно-кошторисну документацію, щоб взяти участь у конкурсі на отримання гранту від Європейського інвестиційного банку. Якщо пощастить, місто за грантові кошти капітально відремонтує дві великі лікарні, а також утеплить приміщення та впорядкує територію навколо. Например, в этом здании 7 этажей, на сегодняшний день 4 этажа отремонтированы, один будет отремонтирован в этом году, и 2 этажа нам необходимо будет включить в этот проект. Также предусматривает полностью благоустройство территории больницы, это новые дорожки, асфальтные дорожки, небольшие скверы на территории больницы, зоны отдыха, а также приведение в порядок двух нижних зданий, двух корпусов, один из которых действующий роддом. У разі перемоги в європейському конкурсі капітальне оновлення чекає і на лікарню швидкої меддопомоги. Тут
тут планують повністю утеплити будівлю, замінити дах, відремонтувати 2 поверхи, а також впорядкувати прилеглу територію. У медзакладі кажуть, масштабного оновлення не бачили півстоліття. Ми почали з капітального ремонту кардіологічного відділення, яке закінчується. Також цього року почнеться ремонт відділення травматології та ортопедії та політравми, капітальний ремонт. І закінчить рік відділення хірургії, анестезіології, реанімації, лабораторії і оперблоків. У міськраді Кам'янського кажуть, за умовами співпраці на реалізацію проєктів 80% виділяє Європейський інвестиційний банк, 20% – це бюджетні кошти. У травні планують отримати висновки експертів за проєктами. Конкурсний відбір пройде в червні. У випадку схвальної оцінки задумку втілять у 2021 році. Альона Вітрова, Ірада Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Дають хропака. За статистикою, у світі хропе майже половина чоловіків і третина жінок – це проблема і медична, і психологічна одночасно. За словами фахівців, хриплі звуки, які людина видає у вісні, можуть бути передвісниками безсоння, ожиріння та небезпечних недуг. Чи можна попередити та здолати храп, знає наша Дар'я Пшенична. Ось так пан Андрій спить вже майже 10 років. Розуміє, коли храп йде гаєм, заважає своїм близьким. Однак недоліком це не вважає. Проблема, мабуть, так, дійсно для окружаючих це проблема, але я особисто для себе я не відчуваю цього. Тобто, да, окружаючі мені говорять, що я мішаю спати, вони не висипаються. К сожалению, сам за собою ти не слідиш. Тобто, понятно, я свого храпа основу не просипаюсь, але... Наверное, люди страдають від цього. Дає хропака майже чверть населення планети, а це кожен п'ятий після 30 років. І чим доросліша людина, тим ситуація погіршується, стверджують сомнологи. Після 60 років гарчить у вісні кожен другий. Із-за чого виникає храп? Із-за того, що, во-первых, чоловік дихає во сні, а во-вторых, є таке поняття «м'яке небо», которое – це така вот перегородка. Мышечная. И вот если эта перегородка провисает и закрывает дыхательные пути, то получается храп. То есть вот так вот. Да, человек дышит во сне, и вот перегородка колеблется, и вот вам и храп. Та храп – це не тільки шумно, але й небезпечно для здоров'я, наголошують лікарі. Причини виникнення храпу різні. Однак найпоширеніше – вживання алкоголю, зайва вага, куріння, проблеми з диханням або щитовидною залозою. В першу чергу любое заболевание начинается с профилактики. Если же у человека чрезмерный вес, нужно похудеть. Если курит или принимает алкоголь, и это приводит к храпу, нужно это бросать. Если анатомические особенности у человека или в носу, или в глотке, это уже хирургический метод лечения, как эндоскопическое лечение носа и носоглотки, так и лазерные, радиоволновые воздействия на мягкое небо и язычок. Якщо ж не лікуватися, то хропіння може стати причиною апно. Періодичних зупинок дихання у вісні. Їх може бути 400 за ніч. Як результат – зниження рівня кисню, інфаркт, інсульт, цукровий діабет. Та хропіння – це не лише хвороба, а й підсвідомий спосіб самовираження, наголошують психологи. Во сні, ночі, чоловік хоче показати і висказати свої чувства, емоції, які наболіли за цілий день. І через храп вони можуть показати, що от я є. Але, к сожалению, храп, вона ще проблема, как бы, дає проблему в соціальному окружении, например, супруги или супругу, который не храпит и, естественно, мешает спать. Поэтому очень важно подходить к лечению храпа с двух сторон, как с медицинской, так и с психологической. Аби попередити хропіння, треба добре висипатися, радять медики. Вкладатися в ліжко не пізніше 22-ї, адже саме у цей час виробляється мелатонін – гормон, який відповідає за тонус м'язів глотки. Крім того, додати до раціону м'ясо індички, сир або нежирну бринзу, горіхи та несмажене гарбузове насіння. Дар'я Пшенична, Ярослав Засоба, Василь Самовар та Олександр Вернигоров. Open News, телеканал «Відкритий». Не добрали голосів лише 212 депутатів із 226 підтримали законопроєкт, за яким в Україні назавжди мав би залишитися зимовий час. Документ, що скасовує перевід стрілок годинника, народні обранці подали ще минулої осені. 19 березня урядовці намагалися його затвердити та не змогли. Відтак, законопроєкт очікує повторного другого читання, його направили на доопрацювання. Тим часом українці таки переведуть стрілки годинника.
годинника вперед вже за тиждень, в ніч з 27 на 28 березня. Літній час скасують лише в разі, якщо нардепи встигнуть до цього затвердити зміни. Суд у смартфоні. В Україні набирає обертів електронний суд. Користувачі сервісу можуть надіслати до суду будь-які матеріали онлайн, а потім відслідковувати в мережі стан розгляду документа. Уся інформація автоматично відображається в електронному кабінеті користувача. Експерти переконують, що сучасна система пришвидшує розгляд справи, економить час, кошти та є більш зручною як для адвокатів, так і для самих позивачів. Обов'язковою умовою користування таким сервісом, як електронний суд, це треба зареєструватись в своєму особистому кабінеті, створити свій особистий кабінет, а для цього особі необхідно отримати персональний електронний цифровий підпис. Він оформлюється в банківських установах. На сьогоднішній день майже всі банки оформлюють цей електронний цифровий підпис. Податкові органи, органи внутрішніх справ. Охороняють повітряний простір. Вдень і вночі небо Дніпропетровщини захищає 138-ма зенітно-ракетна бригада. У її складі три дивізіони, які по черзі заступають на бойове чергування. Сьогодні на вахту заступив другий підрозділ, що дислокується у Краснопіллі. Як це відбувається, бачив наш В'ячеслав Куліш. Слава Україні! Героям слава! На прапор Струнка! Рівняння праворуч! Так кожного разу заступають на бойове чергування військові, які вартують повітряний простір. Зенітно-ракетний дивізіон вишукується на плацу, виносять прапор і командир вітає захисників. Молодший сержант Олександр Коновалов вже 7-й рік служить в цій частині. Починав строковиком, нині контрактником. Сьогодні був заступ на бойове чергування, котрий у нас проходить кожен місяць. Мої обов'язки при бойовому чергуванні полягають у видачі безперебійного живлення на засоби протиповітряної оборони. Юлія Жукова – одна із небагатьох жінок зенітно-ракетного дивізіону. Вона вже рік служить за контрактом. Каже, жодного разу не пожалкувала про свій вибір. Це, напевно, може, була мрія. І прийшла сюди служити. Це виявлення і супроводження цілей в різних обстановках, в умовах бойової роботи. Завдання 138-ї зенітно-ракетної бригади – охорона повітряного простору Дніпропетровщини. Кожен з трьох її дивізіонів вартує небо в визначеному районі. Даний підрозділ, він призначений для того, щоб, зв'язку, якщо буде порушення державного кордону України, виконати завдання щодо по знищенню повітряної цілі зенітно-керованими ракетами. Служба не з легких, проте труднощі вони навчилися долати, кажуть військові. Адже самі вибрали для себе цю долю – захищати повітряну браму Дніпропетровщину. Дехто після строкової служби вирішує продовжити кар'єру військового. У кожного військовослужбовця є перспектива для зростання. Військовослужбовці проходять підготовку в навчальних центрах, можуть з часом показати себе, стати сержантом, командиром відділення, начальником там установки. Зміна учасників бойового чергування зенітно-ракетної бригади відбувається щомісяця. Сьогодні заміна караулу пройшла в Краснопіллі. В дивізіоні кажуть, армійці попередньо пройшли відповідну підготовку, зокрема, із технічного обслуговування військової техніки, склали іспити і тепер готові до виконання бойових завдань. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Потрібні поліціянти. Нацполіція у Дніпропетровській області має 65 вакансій. Шукають претендентів на посади слідчих, дільничих, оперів, патрульних, конвоїрів. Також чекають на дізнавачів, правоохоронців зі збереження речових доказів та озброєння і спецпризначенців. Зарплатня від 10 тисяч гривень. Для участі в конкурсі необхідно заповнити онлайн-анкету на сайті Нацполіції України та подати оригінали документів до обласного управління на Троїцькій, 20А. Кандидати мають бути повнолітніми громадянами України, знати державну мову та мати щонайменше повну середню освіту. Документи прийматимуть до 14 квітня, більше за номером 097-203-76-29. Не турбуйся, що ти не маєш досвіду, певних знань та не володієш необхідними навичками. Попереду – кропітке навчання. І команда професіоналів радо допоможе тобі стати поліцейським.
7215. Саме стільки пожеж сталося 2020 року в екосистемах області. З них 164 пожежі були в лісах, а понад 180 – у сільгоспугіттях. З березня за порушення правил пожежної безпеки збільшили штрафи, зокрема, за необережне поводження з вогнем у лісах. Мінімальний штраф для громадян – понад 1500 гривень, для посадовців – майже 5000 гривень. Збільшили покарання і за випалювання трави та сухостою. Громадянам доведеться за це порушення сплатити більше 3000 гривень, а от посадовцям – щонайменше 15 тисяч. Хотілося б звернутися до громадян області, міста Дніпра, щоб особи, люди, які проживають в нашій області, були більш соціально відповідальними, не порушували правил пожежної безпеки в лісах, не опалювали рослинності, траву і таке інше, так як дані випадки пожеж потім виходить так, що це є і матеріальні збитки для держави, для екології та таке інше. Молодь Дніпропетровщини пройде онлайн-стажування в облдержадміністрації. Долучитися можуть жителі регіону від 16 до 35 років, перевага студентам вишів, учням коледжів і технікумів. Програма стартує 2 квітня і розрахована на місяць. Перший тиждень ознайомчий, до першого етапу потраплять півсотні кандидатів, далі з-поміж них оберуть 25 наймотивованіших. Вони і продовжать навчання. Наша задача, започаткувавши стажування молоді саме в органах влади, і є от поєднати оці два компоненти, надати можливість для молоді в першу чергу дізнатися, а хто ж така влада, хто такі представники влади і навіщо влада взагалі. Ця програма спрямована на активних, молодих, амбітних людей, які бачать себе у владі в майбутньому або наразі вже хочуть впливати на зміни у державі, в регіоні, в своєму місті, громаді, але поки що не знають, як це зробити. 52-е покоління однієї родини понад 1300 років керує найстарішим готелем світу. Готель Нішияма Онценки Юнкан створив японець Фудзівара Махіто в 705 році нашої ери. Після того, як перший власник помер, справа перейшла до сина, далі до його спадкоємців. Заклад працює і нині, через що й потрапив до книги рекордів Гіннеса як найстаріший. Щороку там відпочивають не тільки японці, а й тисячі туристів зі всього світу. Готель на острові Хонсю, а оточують його декілька термальних джерел. Історія про людей, які стикаються зі змінами. У Дніпровському театрі драми та комедії йдуть останні приготування до прем'єри «Вишневого саду». Показати постановку театрали планували торік, до 160-ї річниці народження Чехова, але через карантин скасували. Тепер же хочуть порадувати глядачів до свого професійного свята – Міжнародного дня театрів. Зазирнула зала «Штунки» і знімальна група «Відкритого». В центрі сюжету «Вишневого саду» поміщиця Раневська, яка приїжджає з Франції в маєток, де провела дитинство, і який тепер продають за борги. Актриса Анастасія Плахті зіграла роль 17-річної доньки Раневської Ані. За сценарієм дівчина закохується у студента Петра Трофімова і разом з ним вирушає у нове життя. Артистка розповідає, перевтілюючись в образ, подумки поверталась в свою юність. Вспомнить ту легкость, полетность 17 лет, ту беззаботность. И всегда у нас есть уже у более девушек постарше, есть всегда какие-то в голове там мысли. Да? Мы же тоже актрисы, мы же тоже женщины. Мы же тоже думаем, что приготовить на ужин, когда успеть все это сделать. Вот. А именно убрать все грузы и опять вернуться в 17 лет. «Вишневий сад» – один з найвідоміших творів Чехова. Його неодноразово ставили на кращих сценах світу. Незабаром постановку побачать дніпряни. Олексій Клейменов грає лакея Яшу. Актор зізнається, ця роль йому до душі. Ну, такий любовного окраса. Чоловік, який хоче вернутися в Париж і робить все для цього. В театрі більше всього подобається грати якраз отрицательну роль, як традиція така. Вони більш характерні, інтересні. Дійство на сцені розгортатиметься під музичний супровід. Спеціально для постановки композитор Сергій Чорний записав віртуальні симфонічні інструменти в стилі клезмерських оркестрів. Пройдемте, пройдемте, пройдемте здесь. Труп
Група працювала над виставою десь рік. Задіяли майже увесь колектив театру, розповідає режисерка Вікторія Чорнова. І хоч гратимуть «Вишневий сад» мовою оригіналу, спробували максимально відійти від російського контексту. Це для мене більш історія про людей, які стикаються з змінами. Зміни, які йдуть швидко, людина не встигає за цими змінами, і вона поспішає, а деякі люди, вони їх не помічають. В Дніпровському театрі драми та комедії кажуть, прем'єра буде російською мовою. Але вже є переклад, і незабаром актори гратимуть «Вишневий сад» українською. Поринути в атмосферу срібного століття дніпряни та гості зможуть 27 та 28 березня. Трибушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію. Її номер перед вами на екрані 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!